Який шикарний букет. Варю, а ну покрутись. Стима, я красуня. Сьогодні в нас в школі останній дзвінок. Йдемо, будемо закінчувати цей навчальний рік. І будуть починатись нарешті довгоочікувані канікули. Сонько, ти моя. Хоча я літом буду просипатися раніше, чи не буду. Дивіться, як гарно прикрасили. Випуск 24. Дуже гарно, всі такі гарні дітки. Добрий день. Льошик. Добрий день. Варюшка, ну зупинись. Зупинись. Добрий день. Добрий день. Добрий ранок. Ми поки з мамою підемо на каву. Виявляється, на 9 годин. А ми приїхали на пів дев'ятого. Добрий день. Заварі на пів дев'ятого. А всім остальним на 9. Так. Йдемо, зараз візьмемо собі кавусі. Ще в нас є час. І потім підемо вже до школи. Взяли собі кавусю. І дивіться, які гарні вазочки на столиках стоять. Прям так стильно. Дизайн. Приємно за таким столиком сидіти. А ми з кавою. Варя біжить. Взяли їй чайок, хоч поп'є, бо зранку не снідала. На чай. Обережно. Обережно, Дане. Він не гарячий. Сідай. Не гарячий? Ні. Чому? Ну, відносно не гарячий. Може, булочку якусь? Ну, давай. Да. А зараз побіжу візьму. Тут щось не будь, бо ти ну, да. Танцювати. Це дівчата мають танок танцювати. Варюха. Моя пластика ти. Ну, для мене ти будеш найкраще танцювати. Ти завжди для мами найкраща танцюристка. Та ти ж, та ти ж. Я знаю, то, що я дівчинка, а в душі я мальчик. В душі мальчик. Варя, Артема казала не обіжати. Артем, а ти не піддавайся. Що ти піддаєшся? Кавалер. Який влюблений взгляд. Варвара, веди це прилічно. Дивіться, який клас, я вам покажу, який. Гарний клас. Це такі бокси в них, тут свої речі. Там зошити, ручки, всякі пластиліни. Це їхній робочий, тут весь матеріал зберігається. Куточок такий тут з усіма. Також олівчики. Це загальний куточок для всіх. То окремо було, це для всіх. Так, да? А ну давайте подивимося. Дітки ліплять. Блін, цей кіт такий класний. Ага, ага, молодці. Один торт мені дали. Ваня, ти черепашки робила? Ні. Тут варюха сидить. Такі в них штучки на стулах, щоб тепленько було. І в кожного своя парта. Не як раніше сиділи по двох, вони кожен на своїй парті сидить за своєю партою. Всі біля вчительки як курчатка. Всі крутяться біля неї. Варюх, я пішла на двір. Добре? Все, я йду на двір. Когось там пошукаю. Оце був раніше клас англійської. А зараз це малий фізкультурний зал. Тут була самба, дзюдо. Займались діти. Є ще великий спортзал. Боже, я не а це моя подруга. Ой.
десь там варюха стоїть. Варі щось, як завжди, з юбкою не то. Настя тебе шукає за дитину. Добрий день. Дітей своїх вітає Україна. Останній дзвоник. Ми будемо тут дзвонити так завзято, щоб срібний дзвін пронизив. На святкову лінійку запрошуються випускники 2023-2024 навчального року на чолі з турботливим класним керівником. В шкільному нашому подвір'ї останній дзвоник скоро продзвенить. Це сльози і радість, свято і прощання. Випускники початкової школи – наша гордість та надія, учні 4-го класу. Він же музик, однак, гучніше. Добру путь лунай, добрий час. Вище голови, йдіть веселіше. Ми ласкаво запрошуємо вас. Зайшли трішки раніше, що свято там йде, а ми зайшли, бо Варя замерзла. Потусуємося, почекаємо, коли свято закінчиться. Школа. Раніше було ось так. Перший клас, другий, третій і четвертий. А зараз, як вони ось прийшли з першого класу в свій клас, вони тут і залишаються до четвертого класу. А, то перший. Я кажу, це раніше так було, а зараз все. Тут перший, третій, другий, четвертий. Да, ми кожен рік переходили в наступний кабінет, а вони зараз вже залишаються. Прийшли з першого класу в один кабінет і там до четвертого класу. А потім вже в старшу школу переходять на другий поверх. Другий, третій там поверх. Для кожного уроку треба буде переходити в окремий кабінет. Я не знаю, як зараз, але раніше, да, так і було. В нас був окремий наш кабінет, класний кабінет. Особисто у мене це був кабінет зарубіжної літератури. А на всі інші уроки ми ходили
українська мова, література, йдемо в кабінет української мови. Математика, фізика, геометрія, алгебра йшли в математичний кабінет, інформатика, біологія, хімія окремо був кабінет. Отак ходили, і всі були на біології, хімії, там якісь трошки досліди зробили, і всякі там, і в мікроскоп дивилися, зараз не знаю як. Отак, отака школа, також тут вчилася, і бабуля твоя вчилась тут в школі, і мама, і ти тепер вчишся. Да. Наче нічого не змінилось за той час, поки я не вчилась в школі. Скільки років пройшло? 15? 16? 17 років, да? Прийшло. Тут спортзалом туди. Не буду спускатися. А це столова. Туди столова йде. Ти не можеш, щоб. Супер учениця, добровольська Варвара. Лідер з наполегливості. Завжди досягне того, чого вона хоче, добром, не добром, добровольська Варя. Силою. Робіть американ. Таня зразу напряглася. Ну що, друзі, от і закінчилось свято останнього дзвоника. Забираю дівчат додому, до Варі Бості. Настя, помахаємо їм підписникам. Дівчата, завезу зараз додому, вони будуть собі гратися, а я зараз швиденько передягнуся і що? І їду на роботу, в мене робочий день. Гарно свято пройшло, так зворушливо все, згадала свою школу, свій випускний, свій останній дзвінок. Ой, коротше, теж і плакала. Я закінчила. Дійсно було так. От Настуня закінчила вже. Четвертий ти закінчила, да? Да? Перейшла в п'ятий клас, теж випускниця. От так. І якось дійсно це згадалося, все було жарко. Жарко, бачите, я вже знову червона. Згадалось такі гарні моменти, і вчителі, ті, які мене навчали, теж були дуже приємно. Школа в нас гарна, і загалом дуже свято гарно пройшло. Дякую нашим захисникам, нашим хлопцям, дівчатам, які нас захищають, і це свято пройшло без повітряної тривоги. Могли його провести урочисто і урочисто закінчити. Все, я під'їхала додому, зараз передягаюся. Отакий сьогодні буде, друзі, коротенький відеовлог. Хотіла вам показати, як загалом проходить свято, як це відбувається. Все, всіх міцно обіймаю, як завжди. Ваша Інна, і також вітаю вас зі святом останнього дзвоника, ваших діток, випускників, всіх зі святом. Все.